Сумжитло хочуть залишити на ринку послуг на 2 місяці, щоб встигнути провести новий конкурс. А далі – як вийде. Виконавчий комітет пропонує такий варіант виходу з глухого кута, бо вже з 1 червня комунальне підприємство не має права утримувати сумські багатоповерхівки. Разом із тим оголосять і конкурс. Проєкт рішення готують вже на 13 травня. Щоб Сумська міська рада дала, уповноважила згідно чинного законодавства проведення конкурсу виконавчий комітет. Надалі ми вчора погодилися і знайшли компроміси з депутатами. Нехай вони затверджують склад конкурсної комісії. Виконавчий комітет затверджує в кінці результати цього конкурсу. Ну і департамент готує тоді на підпис міському голові договори.